Не лише ворожі кулі вкладають наших військових на лікарняне ліжко. Ще одна небезпека, що загрожує їм на передовій – інфекційні захворювання. Медики кажуть, надання пораненим допомоги на полі бою підвищує ризик зараження крові, а неможливість лікувати, як годиться, хронічні недуги призводить до їхнього загострення. Я виїхав з Іспанії 24-го числа, якраз до Франції доїжджав, товариш Згона каже, у нас війна почалася. Все, я машину оставив там, де зміг, і волонтери, поляки допомогли, такі колеги, як я, дальнобойщики, пересадили в Германії, потім в Польщі, потім волонтери в місті на границю мене. Вже через кілька днів Михайло був в Україні у військкоматі, бо чоловік мав бойовий досвід ще з 2014-го. Цього разу спершу боронив Харківщину, потім його підрозділ передислокували на Донецький напрямок. В Донецькій області зараз під Нью-Йорком ми знаходимося. Там, ну так, относительно, спокійно. Авдіївський напрямок. Харківський – це що, Ізюм, там ті всі окружаючі села. Військовий зізнається, й досі би був разом з побратимами, аби не підвело здоров'я. Все через хронічне захворювання печінки. Півроку у бліндажах та окопах, фізична виснаженість та неможливість дотримуватись рекомендацій лікарів призвели до загострення недуги. На ізнос робили. Харчування не підходяще і без медикаментів. В общем, вже стан погіршився настільки, що вже ускладнення пішли, що їжу не приймав вже організм. Ну, тобто гепатит своє діло діває. У важкому стані захисника госпіталізували до Дніпра. Таких, як Михайло, у лікарні десятки, говорять медики. Хто потрапляє до них із загостренням хронічних хвороб, інші – через зараження крові. Человек другой, который раненый, осколочное ранение, если попадает в сосуды, то это нужно быстро останавливать кровь. У них руки все сбитые от ранений, поэтому они, естественно, инфицируются, потому что там нужна скорость быстро. И, естественно, попадает в раны кровь и все виды инфекции, которые могут быть. И простуды, и пневмонии, и ковид может быть. Сейчас поднял голову, они все же общаются, от этого ж никуда. Інфекції. Ще одна небезпека, що підстерігає наших бійців на передовій. Чимало пацієнтів привозять до них з проявами гепатитів Б, С та отруєннями. Беремо їх на лікування, потім вже їх виписуємо на реабілітацію. Тут рветься бой, вони всі в основному рветься в бой, ніхто не хоче ложиться далі там дообслідуватися, або що, коли вже випишете, вже треба біжати, вже треба їхати. Довго, що знаю, змушує. Всі хлопці ж там залишилися. Ну, треба я як, там вже всі залишилися хлопці. Треба туди. Медики кажуть, чимало пацієнтів потребують тривалої реабілітації. Військові ж обіцяють, обов'язково долікуються, але після перемоги. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».